На Київщині в потрібній ДТП постраждали білоруси. Як повідомили в Нацполіції області, аварія сталася на трасі Київ-Одеса у пів на восьму ранку за 60 кілометрів від столиці. Нісани з білоруськими номерами, що прямував у бік моря, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з сабом також з білоруською реєстрацією. Потім у них врізався в Міцубісі з українськими номерами, але в салоні також були громадяни Білорусі. Усього постраждали дев'ятеро людей двоє з них діти. Усіх доправили до лікарні.